Іграшки, солодощі, фрукти та речі першої потреби отримали діти від прикордонників. Малеча зустріла гостів святковими віршами і запросила до хороводу. Нам захотілося привітати їх, зробити хоч якийсь маленький вклад. Все, що ми можемо, зробили подарунки. От, і буквально привітали їх, ну, так, як могли. Ну, це особисто наша ініціатива. Ще раз ми дуже вдячні, що ми прийшли сюди. Ну, відповідно, діти теж, ну, так би як сказати, це наш цвіт нації, майбутнє наше покоління. От, відповідно, ми повинні їх якось підтримувати, так як ми можемо. У Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького вже стало доброю традицією влаштовувати свята для дітей. Доцільно проводити в такі свята в зв'язку з тим, що як би там не було, ми також є чиїсь діти, і ми також хочемо побільше уваги до себе. Ми, в свою чергу, хочемо віддячити малесеньким діточкам, які приходять до нас на концерти, своєю любов'ю. Для дітей це є великим плюсом, тому що вони хоч трішки відчують якоїсь поваги та любові, які, можливо, обмежена їх під час знаходження їхнього в дитячому будинку. Я думаю, дітям буде приємно побувати на нашому концерті, подивитися безліч номерів, отримати свої подарунки. Вихователь Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Подолянчик Олена Войченко розповідає, в академії завжди підтримують дітей і словом, і ділом. Всі 38 дітей, які знаходяться у нашому закладі, є тут. Вони дуже щасливі, що їх запросили, що вони підготували також програму, і щоб тут показати, проспівати пісні і розказати вірші, які ми готували до Святого Миколая. Ярослава Іщенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.